Грант Тухотяна, Луиза Нерсисяна, Рафаэль Єренусяна, Гарік Папуяна, Євгайк Маручяна, Бацинякі Юрас Регнеру, Часпасва Тюра Катакаїн Герустапатума, Оровель, Єркі Пари Ансамблі, Єрку Газерта Снегін Твакані Шеке Хамерга, Аманурія Шнурхаврантнеш, Ура Хамер, Базматів Тонакан Гагортумнеш, Євгайкакан Гіноартовіручан Комедія Жанрі Аміна Тарм Фільмера, Марзаїн Герарцакман, Бацари Кіравунхов, Аманурін, Декембрі Єросунекін, Фортуна Єтеру, Дима Ворек Нортарін, Фортуна Єт.